Вітаю, друзі! Аби не відповідати на запитання, так хто ж той Вова, для якого будують дім у династії біля будинків Міндіча, Чернишова і Андрія, того Андрія, який Єрмак, який вже отримав підозру в корупції за цю династію, Зеленський генерує нові повідомлення, але які показують, по-перше, що він розгублений, а по-друге, що він знову не готовий стабілізувати фронт і займатися тим, що дійсно може примусити Путіна до реальних переговорів. Він і далі хоче подивитися в очі Путіну. Трохи змінився контекст. Якщо раніше він казав, треба зійтись посередині, там просто припинити стріляти, зараз він каже, я вважаю, що до початку наступної зими потрібно знайти дипломатичний шлях, сісти та поговорити. Наскільки треба бути примітивом, щоб не розуміти? Росія визнає тільки силу. Наскільки треба бути невігласом, щоб не розуміти, що тільки стабілізуючи фронт і надаючи Росії можливість просуватися вперед, може отримати бажаний результат. Наскільки треба бути тупим, щоб не розуміти, що Путін говорити буде тільки на своїх умовах в такій ситуації, як зараз. Знаєте, раніше була інформація про те, що Зеленський розраховує на закінчення гарячої фази війни до листопаду цього року. Але знову ж, були раніше такі заяви. В минулому році він казав, що до середини цього року, до червня, вже закінчиться війна, він сподівається. А окрім сподівання, що він зробив? До речі, в минулому році він обіцяв зробити до цього 3000 ракет. І як? Ну, саме так, як і з блекаутом, пам'ятаєте, який так і не стався у Москві. Але тут є ще один момент. Влада побачила, що є величезна проблема. Українців в Україні стає все менше. Вони виїжджають і не планують повертатися в країну, яку будує Зеленський. Тому випустили важку артилерію. Хоч якось повідомити, що цим питанням займається, вийшов Сибіга, міністр закордонних справ. Людина, яка говорить тільки тоді, коли отримує відмашку з Офісу президента. Українцям, які повернуться додому з-за кордону, будуть щось платити, заявив міністр закордонних справ. Фактично, недословно, але саме так, міністр закордонних справ України Сибіга. Міністр закордонних справ. Ще раз, я не можу зрозуміти, навіщо він це коментував. Але він заявив, що вже є прецеденти за окремою Швейцарією, яка має спеціальну програму стимулювання повернення українців до України. За його словами, держава готує спеціальні фінансові програми та стимули, щоб мотивувати українських біженців повертатися. Цікаво, ще раз кажу, що про це говорить саме очільник МЗС, а не міністр національної єдності. Хоча, почекайте, у нас же фактично немає самого Міністерства вже національної єдності після того, як його керівник і кум Зеленського Чернишов отримав підозру в корупції. Підозра є, а Мін'єда нема. Ані повернення українців, до речі, теж немає. Дуже гарний кум у Зеленського, який отримав підозру в корупцію, але не отримав результат по поверненню українців до України. Взагалі, фінансові програми, про які говорить Сибіга, цікаво, звідки вони будуть фінансуватися? З двушечки на Москву? Тож двушечки на Москву більше не будуть йти? Корупцією не будуть займатися? Чи це щось інше? Бо в бюджеті взагалі на мотивацію повернення українців такі видатки не передбачені. До речі, а що влада буде робити для мотивації українців, які нікуди не поїхали? Мені просто цікаво, бо щось про це взагалі ніхто не говорить. Я розумію, що українців треба повертати. Більше того, я підтримую. Але є хоч якийсь здоровий глузд у тих людей, які це озвучують. А де будуть жити люди після повернення, якщо їх житло десь було в Бахмуті, Авдіївці чи Часовому Яру? А де? У династії? А працюватиме де? У Міндіча та Фейрпойнті? Запитань стає все більше. Якщо серйозно, то добре, що влада нарешті почала хоч якось імітувати бурхливу діяльність або думати про повернення українців. Погано, що її уявлення про мотивацію українців обмежується виключно грошима. У кого що болить, той про те і говорить. Беженців кешбеком, є батьками або є підтримкою чи Вовиною тисячою не повернути. І це повинен зрозуміти вже Зеленський. Хоча помітно, що для нього це дуже складно. Бо бабло для нього дуже важливо. І він думає, що так для всіх. Потрібно створювати людям і їхнім дітям умови для життя і самореалізації, не ставитись до них як до худоби, яку можна підманити їдлом. Потрібно робочі місця, якісна освіта та доступна медицина. А коли лікарі і вчителі
масово виїжджають з країни мрії, яку будує Зеленський, забезпечиться це буде вкрай важко, якщо не сказати неможливо. Бо в країні без верховенства права, але з єдиним телемарафоном добре живеться лише Зеленському, його друзям з династії, його 5-6 ефективним менеджерам, які вже отримали підозри в корупцію, його прислузі, пристосуванцям, прокурорам з фіктивної інвалідності, решалам, темщикам, офісним функціонерам і офісникам, а це різні речі, та іншим подібним персонажам. І це треба зрозуміти. Українці хочуть жити в країні, які є перспективи для їх життя. І питання навіть не про безпеку, вона є, але це не головне. Вони хочуть жити в країні, де існують закони і право, а не де є телефонне право і свавілля влади. Тож, фінансові програми – це добре, але починати треба з іншого. Наприклад, з відповіді на запитання про те, хто ж той Вова, для якого будують будинки в династії поруч з Андрієм. Щоб люди побачили, що щось справді змінюється, і влада почала чесно відповідати на те, про що хоче мовчати, і що хоче, щоб мовчали інші. Але шоумени на це не здатні. Вони далі намагатимуться заманювати людей грошовими подачками. І не заманять. Більше того, це вже велика проблема. Проблема, яка тільки збільшується. Сибіга з тої ж трибуни Верховної Ради заявив, що за кордоном вже близько 8 мільйонів українців, а не 6, і не всі країни зацікавлені в поверненні українців в Україну. Так, він це заявив. Ну, звісно. Ми прямо кажемо, за окремо будуть жити необхідні заходи, розроблені кроки, аби стимулювати чи створити належні умови для повернення українців додому. От це він заявив з трибуни Верховної Ради. Скажіть мені, будь ласка, ще раз. Кого хоче повернути Зеленський? Міндіча? Цукермана? Їх, може, грошима він і повернеть. А також зняттям з них підозр в корупції. А інші не хочуть жити в тій країні, яку будує Зеленський. Вони хочуть жити в європейській Україні, демократичній, де є, ще раз кажу, верховенство право, а не телефонне право, і щоб одно не підміняло інше. І почнемо з того, що багато хто з українців самі не зацікавлені саме от в цю країну мрій, яку будує зараз Зеленський, і царює де Зеленський. І більше того, не хочуть повертатися до країни, з якою, я ще раз кажу, відсилають двушечку на Москву, бо Зеленський мовчить про це. А жоден друг, колега та бізнес-партнер президента не причетний до Сил оборони України. Дивна ситуація, але ж правдива. Назвіть, хто з найближчих друзів, бізнес-партнерів, колег, спонсорів Зеленського причетний до ЗСУ. Хто служить, хто штурмує посадку. Отож і воно. А хто з них нагороджений, хто виграв тендери, хто що лобіює, тут ми так всі знаємо. До речі, хто вже отримав підозру корупції і втік, теж відомо. Більше того, якщо не змінити ситуацію, якщо в країні і далі буде вирувати корупція, а демократія буде нищитися, то, повірте, дуже важко буде переконати людей повернутися. І навіть Вовиною 1000 не переконати. Тож, якщо Зеленський своєю шоблою буде далі керувати країною, то не повернуться українці. А от якщо це зміниться, кореляція є. Повернення українців відбудеться, як тільки вони побачать, що відбуваються зміни. Системна руйнівна внутрішня політика Зеленського призвела до наслідків, які влада вже не може визнавати. Ще раз нагадую висловлювання і цитату Лі Куан Ю, який змінив дійсно життя Сінгапура. В мене велика кількість питань до Лі Куан Ю і претензій, бо він класичний азійський диктатор, але коли він колись сказав, і, до речі, він дійсно врятував і створив сингапурське диво, коли витягнув Сінгапур, якого виключили з Малайзійської конфедерації, виключили за корупцію, він витягнув його з того лайна, але ж він тоді сказав, якщо неправильно керувати країною, то всі розумні люди поїдуть з неї. У нашому випадку завдяки рішенням Зеленського їдуть ще молоді, креативні, талановиті, а всі інші просто не хочуть повертатися. І не лише війна тому причина, а ще й політика, як зовнішня, так і внутрішня. І це теж правда. Тож, українці повернуться, як тільки побачать, що для них в країні є перспективи. І як тільки побачать, що до них ставляться як до людей, а не як до ресурсу, який хочуть використати. До речі, Сибіга це знає. Добре знає, але, до речі, мовчить. І мовчить, як і мовчить Зеленський, на питання про те, хто ж той Вова, для якого будують будинок династії поряд з Міндічем, Андрієм і Чернишовим. Вони всі мовчать обидва.
Бо одна команда сьогодні, хочу нагадати, а українці через це не повертаються додому. Тому казати мало, треба ще й змінювати ситуацію на краще, щоб українці поверталися. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайки, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка вам за те, що підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємося навколо ЗСУ, щоб у України було справжнє гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.